На території обласного онкодиспансеру вже тривають роботи. Нещодавно тут демонтували старі будівлі, а замість них планують облаштувати зелену зону для відпочинку. Крім цього, у планах будівництво нових приміщень для лікування та обстеження пацієнтів. Аби мешканці області могли отримати якісні медичні послуги, Сумська облрада, облдержадміністрація та міська рада підписали меморандум про співробітництво. Наш обов'язок тут зробити заклад медицинський, який не хуже в Європі і не хуже на Україні. Значить, планується на цій території побудувати, де зараз стоїть барак, п'ятиэтажне здання, яке дозволить позносити от ці бараки, які стоять за ним, так? Зробити тут хіміотерапію. Також планують побудувати приміщення та закупити 3 лінійних прискорювачі, аби пацієнти могли проходити курси променевої терапії безпосередньо у Сумах. Приблизна вартість такого обладнання – 170 мільйонів гривень. Влада просить долучитися бізнес до збору коштів. Обращаємося нашим бізнесменам, аграріям, щоб вони внесли свій вклад для розбудови цього закладу. Тому що на цьому... В цьому закладі, коли сюди попадає людина, вона повинна себе чувствувати, що вона прийшла сюди, що створені умови лікування. Крім цього, підтримка у розбудові закладу є зі сторони держави. Нам сьогодні допоможе державний бюджет, Офіс президента та Міністерство охорони здоров'я. Тому ми їм тут уже заочно дякуємо за те, що ми маємо сьогодні підтримку поки що на словах, але я впевнений, що протягом пару місяців, коли ми це опрацюємо, цю підтримку ми вже можемо отримати в відповідних рішеннях і відповідних рядках в бюджеті. Щороку у диспансері лікується понад 10 тисяч пацієнтів з усієї області. Левова частка – жителі Сум. Відтак міська влада теж долучилася до реконструкції закладу. Ми вже прийняли рішення і ми вже передали 15 мільйонів. Ви вже заключили договір на КТ і ці кошти вже направлені цільовою субвенцією на дане придбання. Загалом на всі роботи та обладнання потрібно близько 250 мільйонів гривень. Коли ж завершать будівництво, поки невідомо, адже справа не одного року, запевняють у закладі. Втім, частину обладнання планують придбати вже найближчим часом. Я для себе, як директор закладу і в зв'язці з владою, то плануємо у нас встановити лінійний прискорювач. Цей рік, початок наступного року, вже у нас працював перший лінійний прискорювач. Ірина Дворниченко, Віталій Корнілов. Новини СТС.